Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми перевіримо їдальню в Запорізькій гімназії номер 6. Тож, давайте розпочнемо. Нас зустрічає великий просторий зал та достатньо місць для всіх. Асортимент їжі доволі багатий та різноманітний, відповідає вимогам харчування школярів. Смачно тут чи ні, дізнаємося пізніше. В залі працює система самообслуговування, персонал чемний та привіт. А зараз дізнаємося про ще один критерій – чи смачна їжа. Отже, зважаючи на усі критерії, я рекомендую їдальню в Запорізькій гімназії номер 6.